мережі з'явилось відео, на якому видно, як Керченським мостом пересуваються вантажівки. Нагадаю, у ніч на 1 жовтня на Керченському мосту, що з'єднує анексований Крим з Російською Федерацією, почали пропускати фури. Автівки пустили рівно о півночі. І все б нічого, якби більшість із них не були порожніми. Напевно, в Кремлі хотіли в черговий раз пропіаритись на Керченському мості, але щось пішло не так.